Доброго дня, називаюся Марія Гоїн. Я приїхала зі Львова, з України. Займаюся фотографією аналоговою, також графікою, також роблю перформанс. Тут на резиденції я працюю над інсталяцією. Головна яка робота – це інсталяція, рефлексія на твір Чеслава Мілоша «Ріка Іса», який я почала читати, і прийшла мені така ідея, яку, якщо вдасться, зреалізую. Почалося з ескізу такого портрету Чеслава Мілоша, який потім був перетворений на такі матриці, з яких потім повстали такі графіки. Зробила 6 таких графік різного цього. Пізніше цю матрицю кожну окремо я заливала гіпсом, і постало таких 4 куски, які будуть з'єднані між собою живицею голубого кольору, якби це буде як ріка. І вся ця інсталяція буде покладена в такий прозорий бокс, в якому буде вода. І цей бокс буде закритий щільно і заінстальований в просторі парку Красногруди. Також працюю тут, зробила кілька ліноритів теж. Працюю теж над графічними такими роботами, кілька ліноритів. Також працюю в техніці колографії. Це моя улюблена техніка, з якою я дуже-дуже люблю працювати. Так що таких робіт багато роблю. Всі графіки також на тему того твору «Ріка Іса», всі в темі про це.